Це містечко не позначене на жодній карті, але тутешні мешканці вважають його справжнім клондайком, бо тут вони можуть знайти тимчасову роботу та прихисток. Закарпатські роми облюбували це місце ще 10 років тому. Живуть у саморобних хижках, сортують сміття на полігоні. Найкращі знахідки – речі з металу. Ілля з Мукачево намагався заробляти і в інших регіонах України. Проте саме на Хмельницькому сміттєзвалищі заробітки виявилися найкращими. Я був в Одесі, в Херсоні. Кидали нас, розумієте? А як кидали? Я їздив з жінкою на уборку, на черешні, на все. Заработав там 24 тисячі. Не дали нам, тільки 600 гривень на дорогу взяли. У містечку біля звалища близько 40 халуп. Циганська спільнота поділена на три бригади. А от скільки саме ромів тут мешкає, не знає ніхто, навіть самі цигани. Много дітей у мене. У Марії 14 дітей, старшому 31, молодшому всього 5. На життя жінка не скаржиться, каже, на звалищі можна знайти і пристойний одяг, і простирадла, і багато інших корисних речей. Харчі купує у сільпо, їсти готує у буржуйці, у її хатинці є навіть телевізор. У мене є генератор, що от ночі купуємо бензин, а телевізор дивимося. Серйозно, які у вас любимі передачі? Ну тут не показують нічого, просто на русский язык смотрим все. Ну а вообще какие у вас любимые передачи? Мадярские, венгерские. А какие-то фильмы на русском смотрите? Ну тут же в русском смотришь. И дома русский, а сейчас Интер смотрим. Робочий день ромів починається десь о 4-й ранку з приїздом перших сміттєвозів. Шістдесятирічний Микола з Берегово у містечку найстарший та найдосвідченіший. На Хмельницькому полігоні підробляє вже 6 років поспіль. Роботою задоволений, хоча й ностальгує за минулим. От раніше при комуністів там хліб було 16 копійок, колбаса 2, шруб 60, пачка сигарет 14 копійок, і все хватило. За 60 рублів можна було б жити, навіть дворники пожили. А зараз тисячами от пішов. І не вистачає, щось не вистачає. Зазвичай роми перебувають тут 2 тижні, а потім повертаються на Закарпаття. За півмісяця заробляють 2-3 тисячі гривень. Згодом знову приїздять у Хмельницький. Спецкомунтранс уклало договір з приватним підприємцем по відбору вторинної сировини. І в свою чергу приватний підприємець може і має право винаймати людей незалежно від расової там, скажімо, дискримінації, він їх наймає для виконання цих робіт. 2 місяці тому, у квітні 2016-го, циганське містечко горіло. Про раптову пожежу роми, що живуть у халупах, зараз розповісти не можуть. Кажуть, на власні очі нічого не бачили, бо саме тоді були у себе вдома на Закарпатті. Надзвичайники визначили, причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки. Відтоді у Хмельницькому міскують. Що робити з табором? Міліція не вижене цих людей в нікуди, тобто таким силовим методом. Це відповідний заробіток, якось прийти до цього треба спільно і розробити якийсь проєкт, рішення, ну, і вирішити це питання, тобто спільно десь поселити їх. Тим часом комунальники прогнозують, містечко існуватиме, допоки у Хмельницькому не з'явиться сміттєпереробний завод. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.